Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». В Україні на носі епідеміологічний сезон грипу. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, він почнеться вже цього місяця і триватиме до травня наступного року. Чому варто вакцинуватися та як вберегтися від цього захворювання, ми сьогодні поговоримо з Марією Павелєвою, начальником відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас! Доброго вечора. Минулого тижня на Тернопільщину надійшли вакцини проти грипу. Які саме і в якому обсязі? Ну, ви дійсно підмітили, що в нас вже розпочався епідемічний сезон. З 1 жовтня кожного року в нас триває епідемічний сезон з жовтня одного року по травень іншого року. Відповідно, кожного сезону у нас дійсно актуальна тема. Ми готуємося до підвищення рівня захворюваності на грип і, відповідно, проводиться щеплення проти грипу. Цьогоріч ми говоримо, що поступили вакцини взагалі в Україну дещо швидше, ніж попереднього року. Відповідно, є у нас така інформація, що в області вже є дві вакцини, такі, які є в Україні. Це є вакцина Juicy Flu і вакцина Vaxigrip Tetra. Це ті вакцини, які на сьогоднішній день є для проведення щеплень проти грипу. Чи достатньо тієї кількості вакцин, які надіслали для нашої області? Ну, можемо сказати, що є така інформація, що взагалі в Україну поступило 350 тисяч доз вакцини. Чи є це достатньо взагалі для України? Не можу сказати, тому що, мабуть, все це залежить від кількості охочих і бажаючих щепитися. Яка кількість зайшла в нашу область, це також зараз тяжко сказати, через те, що все це залежить від замовлень людей і організацій, які хочуть щепитися. Тому що вакцина не надійшла централізовано, так як ми говоримо про різні вакцини проти керованих інфекцій, які дійсно централізовано поступають. Вакцина проти грипу, вона є рекомендована. Відповідно, вона поступила в аптечну мережу. Що стосується нашої області, відповідно, працюють аптеки за замовленням. Тобто, скільки отримують замовлення аптеки, відповідно, так вони ті вакцини, скажуть, поступають в аптечну мережу, і тоді вони можуть її реалізувати людям або тим організаціям, лікувальним закладам, які звертаються за вакциною для того, щоб її придбати і, відповідно, провести щеплення. В разі потреби, чи вони можуть ще дозамовити цих вакцин? Ну, звичайно, поки що вакцина, яка поступила, відповідно, вони можуть замовити. Все залежить від замовників. Якщо є люди, якщо є попит вакцини, то, відповідно, звичайно, якщо навіть її буде недостатньо, то, відповідно, про це буде повідомлено там Міністерство охорони здоров'я, що є, наприклад, потреба, а вакцини немає. Просто в зв'язку з тим, що вакцина з'явилася, дуже швидко з'явився ажіотаж. Тобто люди, ну, це ж не тільки на Тернопільщину поступила вакцина, вона поступила на всю Україну. Відповідно, у всіх куточках України якраз зараз проводяться такі акції, відповідно, проводяться щеплення проти грипу, тому є попит якраз в даний період на вакцини. Тому пропоную переглянути коментар завідувачки однієї з аптек Тернополя. Минулого тижня на Тернопільщину завезли вакцину проти грипу французького виробництва. Її вартість – 330 гривень. За словами Ольги Жарухи, ця вакцина має всі необхідні документи та сертифікати. В наявності вакцини від грипу, проти грипу є в нас Vaxigrip Tetra, призначені для людей, а також для дітей з 3 років і старше. Це виробник Sanofi, Франція, досить ефективний, так як Sanofi є одним з лідерів також по вакцинації в загальному, не тільки від грипу, досить хороші. Минулого року вартість даного лікарського засобу була трошки менша, в зв'язку з тим, що в нього був коротший термін придатності. Цьогоріч термін придатності у нього довший, в зв'язку з тим і даний лікарський засіб, тому і дорожча ціна. Якщо ви придбаєте вакцину, то з нею потрібно звернутися в поліклініку, де після медичного огляду та позитивного висновку лікаря вам зроблять ін'єкцію.
Вакцину потрібно зберігати при відповідній температурі. Транспортувати можна у спеціальних контейнерах, які видають у аптеці, розповідає завідувачка аптеки. Дані лікарські засоби зберігаються в холодовому елементі, а саме холодильнику. Холодильник зберігає температуру 2,8 градусів. Даний лікарський засіб можна придбати в нас у аптеці з термолабільним кубком або з термолабільним контейнером, який має також собі містить холодові елементи, і транспортувати в лікувальний заклад, де буде надаватися, де буде вакцинуватися дана людина. Десь, напевно, що вже, можливо, 30 доз люди придбали. Ну, це ще можемо трактувати те, що ще немає такого епідемії, в зв'язку з тим, що ще тільки жовтий місяць, але, як передбачає інструкція, говорить про те, що вакцинація потрібна за 3 місяці доходження в сезон захворювань, тому я вважаю, що це непогано. Чи у всіх аптеках Тернополя можна придбати вакцину проти грипу? Звичайно, не у всіх аптеках. Відповідно, є лише певні аптеки, які займаються реалізацією вакцин, і не лише вакцин проти грипу. Те, що стосується міста Тернополя, це, от як ми бачили, 78 аптека, на Бродівській аптека матері і дитини. Це ті аптеки, які зазвичай і в минулі роки працювали, скажімо, з громадянами, і, відповідно, вони реалізовували і продавали вакцину проти грипу. Там можна звертатися і там можна придбати вакцину. Але, перш за все, перед тим, як придбати вакцину, треба порадитися зі своїм сімейним лікарем, треба до нього звернутися, треба обсудити свої питання, тому що треба з ним настільки налагодити, що коли ви придбали вакцину, цю вакцину, відповідно, з чеком, що ви її придбали, треба доставити до свого сімейного лікаря, відповідно, має бути оформлений дозвіл на проведення щеплення, має бути огляд лікарем про те, що ви оглянуті і можете бути вакциновані. І, відповідно, має бути проведена вакцинація. Звичайно, бажано, щоб вакцинацію проводили медичні працівники, тому, відповідно, щеплення ми рекомендуємо, що все ж таки проводились в лікувальних закладах, там, де є кабінети, пункти щеплень, тому що там є навчений персонал, який знає, де, в які місця проводити щеплення. І, відповідно, на протязі 30 хвилин після проведеного щеплення, відповідно, за вами будуть спостерігати для того, щоб не виникло ніяких реакцій зразу після проведення щеплень. Чи районні аптеки забезпечені цими вакцинами? Звичайно, ми не можемо 100% так сказати, але тим не менше, я так знаю з попередніх років, що в кожному районі є якась одна аптека, яка все ж таки реалізує безпосередньо і продає ці вакцини. Відповідно, це просто в кожному районі треба звертатися до аптек, які там аптеки це проводять. В більшості, я знаю, деякі райони безпосередньо звертаються і в місто Тернопіль, відповідно, централізовано їм тут доставляють, і вони тоді просто тут забирають. От беручи до уваги минулий рік, скільки відсотків людей провакцинувались проти грипу? Дуже маленький відсоток. Якщо до населення брати, то це просто мізер, тому що мені здається, що це... У нас взагалі в минулому році 2000 осіб провакцинувались, тобто в межах 2000. Якщо взяти до кількості населення, то це, мабуть, 0,12%, тобто це є маленький відсоток до населення. Крім того, ми щорічно, у нас є план профілактичних оцих щеплень, зокрема, це груп ризику. Звичайно, плани вони не є такі великі, але, відповідно, в минулому році план в межах десь там 4,5 тисячі, бо, відповідно, ми, мабуть, половину плану виконали. Але ми пам'ятаємо, що в минулому році досить пізно з'явилася вакцина, і, відповідно, також не було достатньо її. Відповідно, це, мабуть, теж вплинуло на те, що навіть не всі групи ризику були охоплені щепленням проти грипу. На жаль, дуже малий відсоток тернополян провели щеплення проти грипу, але от чому потрібно вакцинуватися?
Ну, перш за все, ми говоримо, що вакцинація – це майже 90, більше 90%, це є захист від захворювання. Говоримо ми про грип, дуже часто люди путають грип з гострими респіраторними інфекціями, але грип – це є набагато складніше захворювання. Це є таке інфекційне респіраторне захворювання вірусне, яке має надзвичайно, воно саме тяжко протікає, і крім того, воно має ускладнення. Ускладнення ці можуть бути зі сторони легеневої системи, серцево-судинної системи, і найбільше ускладнення – це і летальність. І, як говорить практика, як показують попередні підсезони, летальність в Україні, вона є щорічна. Просто десь більше випадків, десь менше випадків. Навіть в минулому році в Україні було 7 летальних випадків. Тобто це говорить про те, що все ж таки це одне із основних ускладнень. І тому, відповідно, з метою попередження захворювання, зокрема, серед груп ризику. В групи ризику у нас входять це діти до 5 років, це вагітні, це медичні працівники, це працівники освіти, особи старше 60 років і особи, які мають хронічні захворювання. Тому що, коли людина, яка має хронічні захворювання, вона хворіє, відповідно, це приводить якраз і до ускладнень. І таким чином ми також переживаємо, тому що в переважній більшості це є літні люди, старші люди, які просто-напросто можуть закінчити захворювання, може, летально. Власне, прошу показати зображення сторінки у Фейсбуці Міністерства охорони здоров'я, де зазначили, що вакцинування береже не лише здоров'я, але й гаманець, оскільки лікування грипу буде коштувати від 420 гривень до 2800 гривень, а вакцина ж сама коштує 200-300 гривень. От в Тернополі ми знайшли за 330 гривень, але все ж таки це дешевше, ніж саме лікування грипу. От чи виділяються кошти на вакцинацію проти грипу для найбільш вразливих верств населення? Взагалі заплановано, щорічно планується, що мають виділяти з місцевих бюджетів кошти для проведення щеплень. Ну, в основному, перш за все, це є медичні працівники, тому що вони є перші, хто стоїть на сторожі, і, відповідно, до них найчастіше звертаються люди за медичною допомогою. Звичайно, щорічно виділяються кошти. Можливо, їх не виділяється так в достатній кількості, але щорічно є. Зокрема, ми вже знаємо, що в деяких районах вже почали виділяти кошти, і окремі лікувальні заклади вже починають закупляти за ці кошти з місцевих бюджетів, якраз, зокрема, вакцину для щеплення свого персоналу. Давайте послухаємо тернополян. Чи вакцинувались вони вже, чи планують? Не вакцинуємося. А чому? Чому? Напевно, що просто не хворіли так дуже складно, щоб от зараз боятися і вакцинуватися. І не планую. А чому? Я вдома не общаюся з людьми, так сиджу вдома. Стараюся в колективі нікуди не йти. Проти грипу? Ага. Ну так, звичайно. А вже цьогоріч вакцинувались? Цього року ще ні. Ще не це. Але так, то завжди був. Воно трошки потрібно для здоров'я, діти теж. Вакцинуємося. Цьогоріч вже вакцинувалися? Ні, ще. Але плануємо? Так. А цьогоріч вже вакцинувалися? Ні. Ще ні, але плануємо? Планую. Ми почули, що деякі тернополяни лише планують зараз вакцинуватися. От коли найсприятливіший час для вакцинування проти грипу? Зараз. Ну, скажу чому. Взагалі рекомендую Всесвітню організацію охорони здоров'я починати з вересня. Ну, в даній ситуації вакцина з'явилася в жовтні, але зараз ще не пізно. Ну, чому? Перш за все, ми говоримо, що епідемічна ситуація з грипу і гострих респіраторних, вона має низьку інтенсивність на сьогоднішній день. Відповідно, за останній 41-й тиждень ми бачимо, що показник захворюваності, він майже на 40%, може 47, нижчий епідемічного порогу. Тобто це у
нас відмічається дуже низька інтенсивність грипу. Відповідно, це якраз говорить про те, що цей період ми можемо щепитися, і відповідно, поки до нас прийде і буде циркулювати збудник на нашій території, відповідно, ми можемо захиститися. Тому що провакцинувавши, відповідно, імунітет виробиться, скажімо, до даних вірусів грипу, це десь за тижні-два. Відповідно, поки ми будемо очікувати, що почне циркуляція збудників на нашій території, відповідно, ми вже будемо захищені. Тому якраз в цей період, як ми бачимо і по аптеці, що люди вже звертаються, проводять щеплення. Ну, поки що в нас немає інформації, ми будемо вже на кінець тижня мати більше інформації, скільки людей придбало вакцину, скільки щепилося. Ну, дійсно є інформація про те, що активно люди починають придбавати вакцину, але кількість, скажімо, ми ще так не можемо сказати. Тобто ми будемо моніторити відповідно цю ситуацію і будемо вас повідомляти. Я знаю, що в Україні вже є кількість десь 400 близько осіб, які вже щепилися за попередній тиждень. Тобто в Україні це вже пішов процес, люди вже щеплюються. Ну, надіємося, що в нашій області також ми будемо мати позитивні результати, тому що ми згадуємо роки, в які в підсезон щеплювалося і 7, і 8 тисяч осіб. Відповідно, люди були налякані і дійсно щеплювалися для того, щоб бути здоровими. А в яких випадках не рекомендують вакцинуватись проти грипу? Протипоказів до вакцинації проти грипу, вони надзвичайно мізерні. Це, перш за все, реакція на компоненти, які входять в дану вакцину. І, відповідно, якщо на даний період у людини, яка хоче щепитися, у неї є гостре захворювання, відповідно, або загострення якогось хронічного захворювання. В інших випадках, як ми бачимо, що воно попереджає, і вакцина, скажімо так, попереджає захворювання, і вона рекомендована для груп ризику, це для осіб, які мають хронічні захворювання, відповідно, в більшості всіх інших випадках вакцина є показана, і, відповідно, необхідно щепитися. Які міфи є навколо вакцинування? Чого можуть боятися громадяни вакцинуватись? Ну, перш за все, громадяни бояться за те, що неякісна вакцина, тому що, от, наприклад, всі дійсно довіряють вакцині ВаксіГрип, яка є вже багато років, вона на ринку, всі про неї знають. А от вже другий рік поспіль у нас є вакцина Джусіфлю. Відповідно, в минулому році, мабуть, трішки не було довіри, зокрема і на Тернопільщині, тому що менша кількість людей щепилася цією вакциною. Відповідно, ця вакцина є і в цьому році, це виробник Корея, хоча Міністерство охорони здоров'я, воно розказує і вказує нам на те, що вакцини є якісні, вони є безпечні і, відповідно, вся Україна щеплюється даними вакцинами. Ну, крім того, міфи ще, мабуть, те, що в багатьох випадках люди думають, що щепившись проти грипу, вони захищені проти інших респіраторних інфекцій. Хоча ми говоримо, що вакцина проти грипу, вона захищає лише проти грипу. Відповідно, якщо ви захворіли чи простудилися, це, ну, скажімо так, вона не може тут на вам, за вас захистити, тому що в перелік, скажімо, до вакцини входять лише ті штами, які мали би циркулювати на території, зокрема, в даний епідсезон. Ну, можливо, люди ще думають, що, ну, ми вже щепилися там минулого року, навіщо нам щеплятися наступного року. Ми говоримо про те, що тривалість імунітету після введеної вакцини – це є 6-9 місяців. Відповідно, якщо ми щепилися в цей епідсезон, то, відповідно, наш імунітет, тобто ми захищені, але ми певний проміжок часу захищені. Крім того, ми говоримо про те, що кожного року у нас міняється видовий штам циркуляції збудників, і кожного року вони є інші, і кожного року виробляються нові вакцини з врахуванням цих збудників, які будуть циркулювати. І, відповідно, кожного року
необхідно все ж таки, якщо ми не були щеплені і не хворіли даними видами, скажімо, грипу, збудниками, то відповідно для того, щоб ми себе захистили, однозначно треба щеплюватися. От з якого віку дітей варто щеплювати, вакцинувати? Все залежить від інструкції, яка є в кожному виді вакцини. Зокрема, вакцина Vaxigrip Tetra, то написано з 3 років. Вакцина Juicy Flu з 6 місяців. Ну, там є певні, скажімо, моменти, якщо дитина взагалі ні разу не щепилася, то, відповідно, її треба щепити двічі, половинною дозою, в термін з місяць, на протязі через місяць. Тому, якщо батьки хочуть щепити маленьких дітей, обов'язково треба радитися сімейними лікарями, педіатрами стосовно того, як це правильно зробити, щоб це все ж таки було під наглядом лікаря. Але маленьких дітей треба щепити, тому що вони є надто вразливі і, відповідно, скажімо так, і можливо, у них ще недостатньо там зріла імунна система, і вони, як губка, скажімо так, впитують все, і тому найчастіше вони хворіють. Тому маленькі діти якраз є групою ризику. От, власне, ви вже згадували про штами грипу, які цьогоріч будуть на нашій території. Тому прошу інфографіку. Бачимо, що є такі штами вірусів грипу – Мічиган, Сінгапур і Колорадо. І 2 останніх з них загрожують епідемією в Україні. Розкажіть більше про ці штами грипу і чи справді такі побоювання є виправданими, що вони можуть загрожувати епідемією саме? Ну, є така інформація, що дійсно найбільше ми боїмося Сінгапуру, грипу А, H3N2 Сінгапуру, тому що є інформація, що він циркулював уже у північній півкулі і, відповідно, там в багатьох випадках хворіли діти і, крім того, особи старше 60 років. Тому, мабуть, ці вікові категорії, вони є групою ризику в переважній більшості. Звичайно, може загрожувати епідемію підвищеним ростом захворюваності, тому що якщо є, звичайно, сприйнятливі організми, сприйнятливе населення, а в нас сприйнятливе населення, звичайно, що є, це навіть і працююче населення, тому що воно завжди кудись спішить, воно не має часу, відповідно, воно може призводити. Все залежить від певних ситуацій. Перш за все, від циркуляції збудника, коли він з'явиться на нашій території, чи буде більша частина населення, навіть організовані колективи щеплені, це також багато впливає. Тому що якщо в організованих колективах частина хоча б працівників щеплена, це говорить про те, що, ну, ми не можемо сказати, що вони повністю захищені, але тим не менше в організованих закритих колективах це є великий ризик і небезпека для того, щоб все ж таки він поширився і, відповідно, більша частина людей може захворіти. Так само і працююче населення може приходити додому, чи батьки і мами, відповідно, є маленькі діти, є старші люди, які можуть бути і не щеплені, відповідно, вони надзвичайно є така група ризику, які можуть захворіти, і тим самим, відповідно, враховуючи все повітряно-краплинний механізм передачі, це також може дійсно призводити. Боїмося ми чого? Перш за все, захворювань в школах, тому що діти, достатньо одної дитини, яка прийде, принесе збудника, відповідно, діти всі зреагували, тому що це вони школа, закриті колективи, ну, скажімо так, відповідно, найчастіше вони є першими, які реагують на таку ситуацію. І тому ми завжди проводимо щотижневий, подальшому можемо, щоденний моніторинг захворюваності. Ми відслідковуємо такі вікові категорії, зокрема, дитяче населення і, зокрема, відвідування дітей в організованих колективах. І, відповідно, якщо ми бачимо, що більше 25-30% учнів відсутні із приводу захворювання, то, відповідно, тоді вживаються певні заходи з метою того, щоб якимось чином не допустити поширення цієї інфекції. А чи є якісь характерні симптоми? Як проявляються ці штами грипу?
Ну, штами грипу, вони зазвичай, скажімо так, ми чітко так аж відрізнити один штам від іншого не можемо, тому що захворюваність на грип, що вона проявляється, перш за все, це високою температурою, вона проявляється, скажімо, слабістю, загальною слабістю, і відповідно так, що людина, ну це не ГОРВІ, що людина попила жарознижуючий і пішла. Відповідно, там йде трошечки і сильна інтоксикація, і вже через декілька днів може з'явитися першіння в горлі, там вже може з'явитися нежить. Тобто, перш за все, це йде висока температура, сильний головний біль. Оце і є вже певні характеристики грипу. Даній ситуації. А для того, щоб визначити, чи це є грип А, чи це є грип Б, відповідно, це вже в даній ситуації тоді працюють лабораторії. І ми таким чином, у нас є вірусологічна лабораторія, яка визначає циркуляцію збудника на нашій території, ми щорічно це проводимо. І тоді, коли ми вже маємо хворих, коли проводиться лабораторне обстеження, ми тоді чітко можемо сказати, що от на території циркулюють такі і такі штами. А в цілому, щоб глянути на хворого і сказати, що в нього грип А чи грип Б, це на початках дуже важко. Просто обов'язково, звичайно, звертатися за медичною допомогою для того, щоб все ж таки лікар міг оцінити ваш стан, тому що є різний стан, який потребує госпіталізації до лікувального закладу або госпіталізації, скажімо, ізоляції в домашніх умовах, тому що є різний стан, який просто потребує звичайного лікування і перебування в домашніх умовах. Дуже дякуємо вам за розмову. Сьогодні у нас в гостях була Марія Павєлєва, начальник відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!